Папа, Бріджит? Бувай, Мотя. Бувай, Бім. До вечора, Соня. Макс, до вечора. А ви знаєте, про що думають ваші улюбленці? О, я сумую за нею кожної миті. Повернулась! Мобілку забула. О, я сумую за нею кожної миті. Про що ведуть балачки? Вітаю, як справи? Аншанте! І що вони роблять, коли нас немає вдома? Які плани на сьогодні? Плани мої чіткі і ясні! Яде! Цей пухнастий бензик з'їхав з котушок. Макс, знайомся, це Дюк. Він буде тобі за... братика. Соня, зі мною така біда сталася. Я тобі друг. Як друг, я тобі скажу відверто. Мені начхати на тебе і на твої проблеми. Тепер ця домівка моя. І оце ліжко теж. Ой, Дюк, Кейті так засмутиться, коли все це побачить. Кейті розгнівається. Та, то лише одна ваза. Невже, Дюк, невже. О, яка безпардонність. Привіт, Макс! У тебе новий сусід? Та він уже скоро звалює. Гей, Макс! Добраніч! Що там за движняк? Ох, блін, що це з тобою? Хвилинку! Макс пропав! Кажи, де Макс? А я що? Кажи бігом! Рятуйте! Ти на нього не дивись! Дивись на мене! Я вас звідси витягну! Ой-ой. Ніхто нічого не бачив, ясно? Я знайду вашого друга. Що нового, старий першило? Спаралізувало. Клас! Ти водиш як тварина! Я почуваю з героєм, підмодженим, але все пучком. Я красунчик. Відкрийте секрети домашніх тварин. Поводься пристойно, Леонардо.